Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головні події дня. На Миколаївщині люди залишали автівки в ямах на дорогах. Школярі складали зовнішнє незалежне оцінювання з фізики. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні, 30 травня, на трасі Н-14 люди залишали автівки у ямах на дорозі. Кажуть, не можуть проїхати. На місці події побувала наша знімальна група. 10-та година ранку, 10 машин та 31 місцевий житель знаходяться на ділянці автодороги Н-14 біля повороту на село Пересадівка. Олександр Мислянков – житель села Червоноволодимирівка. Каже, такими дорогами їхати більше не можуть. Наші всі машини застрягли в ямах. Визвали поліцію, визвали облавтодор. Чекаємо на поміч. Свого позашляховика у ямі залишив і Сергій Калашник. Від вибоїн у машини пошкодився кузов. Це при тому, що це внедорожник. А що говорить за другі машини? Ви подивіться на тіла, як вони проїдуть воно, у тих ямах. От усе подивіться, оце усе ми по цим дорогам, подивіться в яким болоті, тому що її навіть помити не треба, тому що такі дороги наші страшні. Оце жахливий, найбільший кусок, оце ось Пересадовський, найжахливий. Отут і далі, там отакі ями, джип заїжджаєш, стаєш ногами на кришу. Понимаєте? Воно далі, через 100 метрів. Ви проїдьте, подивіться, що там твориться. Там машини здорові розвертаються, їдуть назад, немає як проїхати. За півгодини на дорозі утворився затор. Вимушений з'їхати на узбіччя і водій Віталій Красноштан. Чоловік везе вантаж з Кропивницького до Миколаєва. У мене 39,940. Без перегруза їду, чесно, по ямах. Ну, їхав воно з Восіяцького до Водяного Лорону, там горнуть, роблять. Ну, не знаю, чи сюди дійдуть, наскільки там виділять. Ну, тут же ж невозможно їхати взагалі. Ну, що, дивіться. Подивіться на ці. Ну, ось, оце хіба... Це можна їхати такою машиною, якщо бампера немає. Ну що перекриють, постоїмо ми, ну я буду стояти тут цілий день, смисел, так. Ну, їду цілий день на Ніколаїв, ці 200 кілометрів. Ну що, ну це треба не тут стояти, я не знаю, це треба йти десь до когось добиватися. Ну смисел на дорозі, що вони там подивляться, ну нас, посміються. Поліцейські приїхали об 11:40, прийняли заяву про непроїзність дороги та склали адмінпротокол. Приймати заяву, вимірювати дорожнє полотно, складати акт дорожнього покриття. У нашому телі буде направлено до управління патрульної поліції для прийняття рішення щодо робітників дорожньої служби, які будуть нести відповідальність. Заступник начальника служби автомобільних доріг в Миколаївській області Михайло Ганич не називає точного терміну початку робіт на 30-кілометровому відрізку дороги Н-14 від Пересадівки до Водяно-Лариного. Усе залежатиме від результату тендерних торгів. Буде підтримуватись у проїзному стані за рахунок коштів на експлуатаційне утримання доріг. Там потрібне додавання понад 3000 тонн щебенево безпосередньо в цьому місті, понад 3000 тонн ЩПСа для того, щоб відновити проїзд. Облавтодор на сьогоднішній день вирішує питання щодо постачання з кар'єрів щебенево-піщаної продукції для виконання ремонтних робіт. На ділянку автодороги 198 плюс 300, 235 плюс 614 потрібно близько 1 мільярда 300 мільйонів гривень. На сьогоднішній день у нас є 500 мільйонів на цю дорогу, згідно постанови Кабінету міністрів. Це 4 ділянки село Васіяцьке, село Водяно-Лорина включно, плюс розпочнуться ділянки або на цієї ділянки дороги 198-300 по 235, або на ділянці дороги 175-190. Після приїзду поліції, складання адмінпротоколів, власники автівок роз'їхались. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаївській школі номер 22 257 школярів склали зовнішнє незалежне оцінювання з фізики. В місті працювало 3 пункти. На виконання завдання відведено 180 хвилин.
9 ранку. Біля Миколаївської школи номер 22 збираються учасники тестування. Іосиф Ісачко прийшов здавати ЗНО. У хлопця цукровий діабет, тому крім пляшки з водою у нього на парті лежить стік та глюкометр. Фізика – це один з головних предметів, на мою думку. Також англійська мова, але я, як не знаю англійської мови, вибрав фізику. Так як мені зробили висновок лікарі, мені треба взяти з собою сік, щоб, якщо сахар впаде, бути плохо. Я випив. Також в мене є глюкометр, щоб міряти сахар. Анастасія Логова та Віталій Здобнов приїхали із Вознесенська. Анастасія хоче стати вчителем, а Віталій – пілотом. Кажуть, що фізика потрібна для вступу. Я трохи хвилююся, але я вважаю, що в мене все вийде, тому не слід нервувати дуже сильно. Я думаю, що якщо зібратися, і все вийде. Страшно. Оскільки я фізику почав вивчати з початку року, 11-го класу. До цього я її не вивчав просто. За 5 хвилин інструктор разом із поліцейським відкриває сейф із контейнером для аудиторних пакетів. О 10:30 коробку відкривають. Аудиторні пакети роздають старшим інструкторам для кожної аудиторії. Об 11:00 всі учасники у класах, кожен за окремою партою. На столах документи та ручки, пляшки з водою. Всі інші речі на окремому столі. Виконувати завдання у цій аудиторії розпочали об 11:20. Протягом 3 годин школярі складатимуть тестування. Зареєструвалося на фізику і мали до нас прибути 289, 32 учні не прибули і пише 257 учнів сіли писати фізику, тест з фізики. Порушень не було, всі ті, хто з'явилися, вони були з документами, але були такі випадки, коли вже буквально за 1-2 хвилини до того, як ми мали закривати пункт, мами підвозили дітям паспорти. Після написання учасники ЗНО діляться враженнями. Завдання були не такі легкі, як я очікувала, але я зробила більшість із завдань. Особливо важкі це були задачі, які були в кінці. Ну, а так, я вважаю, що я справилася. Наступне ЗНО з історії України, яке відбудеться 4 червня. Ніна Булах, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві 4-й день поспіль до поліції надходять повідомлення про замінування. Сьогодні це 2 готелі у центральному районі – «Інгул» та «Миколаїв». У готелі «Інгул» протягом тижня двічі відбувалась перевірка оперативними службами після повідомлення про замінування. Директор готелю Володимир Король говорить, повідомленням на електронну пошту вимагали від адміністрації 1000 гривень. Минулого разу нам сказали, що доки ми не заплатимо, вони мінуватимуть так щодня. Повідомлення прийшло, у пресі це було, і текст повідомлення є в пресі. Я його дослівно не пам'ятаю. На електронну пошту воно було отримано. А що вимагають? 1000 гривень. Володимир Король каже, платити не збираються, а такі повідомлення завдають незручностей. У результаті тих дій, які вимушені проводити і оперативні служби, звичайно, є великі незручності у відвідувачів, оскільки заходять до номерів, собака виявляє по запаху, чи є що-небудь вибухові або інші предмети, не всі задоволені. Повідомлення про мінування готелю «Миколаїв» надходить до поліції 2-й день поспіль. Сьогодні мешканців не евакуювали. Будівлю перевіряли в присутності людей. Сьогодні була просто перевірка зі службами, з собаками, власне, як і вчора. Не евакуювалися сьогодні. Правоохоронці обстежили приміщення готелів та прилеглі території. На території та в самих приміщеннях вибухових пристроїв виявлено не було. Наразі поліцейські встановлюють особу, яка надала вказане повідомлення про замінування. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 27 травня у Миколаєві до поліції надійшло повідомлення про замінування одного з вишів. 28 травня евакуювали гостей готелю «Інгул». 29 травня повідомлення надійшло на електронну пошту готелю «Миколаїв».
Миколаєві на території одного з торговельно-розважальних центрів відбулись гарнізонні тактико-спеціальні навчання. За тактичним задумом, внаслідок короткого замикання електромережі, на сценічній частині кінозалу номер 3 виникла пожежа. Спрацювала автоматична пожежна сигналізація. Система пожежогасіння не спрацювала. В приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю. Адміністрація об'єкту повідомила про пожежу за телефоном 101 та провела заходи з евакуації людей з приміщень торговельно-розважального центру. В глядацькій залі на цей момент перебували 40 людей. Ще четверо знаходилися на даху. По прибуттю першого підрозділу рятувальників площа пожежі складала 20 квадратних метрів. Для координації дій на місці організовано роботу штабу на пожежі. Загалом до заходу залучили 14 автомобілів та 37 чоловік особового складу. Додатково залучався екіпаж патрульної поліції та бригада швидкої медичної допомоги. Сьогодні було проведено тактичні заняття по гасінню умовної пожежі, яка виникла в кінотеатрі «Мультиплекс». За тактичним задумом площа пожежі складала 95 квадратних метрів. Було заблоковано 16 чоловік, а також 13 чоловік в приміщенні кінотеатру. Особовим складом головного управління державної служби та державних пожежно-рятувальних підрозділів було проведено евакуацію, рятування людей, а також введення стволів на гасіння і захист суміжних приміщень. Особовим складом аварійно-рятувальної частини було задіяно альпіністське спорядження для рятування людей з криші. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Триває підготовка міських пляжів до купального сезону. Кореспонденти побували на одному з них – Стрільці. Наскільки рекреаційна зона готова до сезону та чи безпечно купатися у річці – далі у матеріалі. 30 травня на міському пляжі Стрілка є люди, які відпочивають. Розповідають, чому саме тут. Ну те, що в місті, те, що пісочок всюди, немає каміння. Стрілка краща за всіх. Так вчора купався, дуже сподобалось, тому що пісочок, вода тепла. Всі дзвонять, кажуть, ну куди ж ти лізеш, тому що холодно ще. Я кажу, всі купаються. Думки тих, хто відпочиває, різняться. Ні, дуже брудно, дуже багато сміття всякого, водорослів. Ну, а що робити? Головне, що весело. До офіційного відкриття пляжного сезону два дні. Співробітники департаменту житлово-комунального господарства на міських пляжах продовжують готувати до сезону берегову лінію. По пляжу Стрілка, так як він входить в межі парку Перемоги, там згідно графіку прибирають 4 рази на тиждень. Але з 1 червня ми збільшимо кратність прибирань. Проводиться викошування трави. Що стосується безпечності дна та перебування у воді, ситуація наступна. На сьогоднішній день у нас проведено. На сьогодні у нас проведено водолазне обстеження і готові до роботи пляжі Чайка в Корабельному районі, Стрілка, і закінчиться водолазне обстеження на прибої. До 31 числа будуть всі наші пляжі готові до роботи по водолазно-рятувальному обслуговуванні та наявності рятувального посту. Щодо заборів води, ситуацію прокоментували в Держпродспоживслужбі. На сьогодні ще не та температура, щоб вода в річці була погана. Поки нам не надходили погані результати річкової води по бактеріологічним показникам. Мікробіологічні показники, бактеріологічні показники по-іншому. В річковій воді лактоза позитивні бактерії про забруднення річки свідчать, кишкова паличка, холерний вібріон. Лабораторний центр робить це з початку червня місяця. За тим, чи дійсно до 1 червня пляж обладнають вбиральнями, душем, рятувальним постом та іншими елементами інфраструктури, слідкуватиме наша знімальна група.
Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сільськогосподарська техніка, 248 сортів ранніх зернових культур та 50 сортів гібридів з усіх селекційних центрів України. Все це було представлено на Миколаївщині у селі Сенчиному Миколаївського району у рамках проведення Міжнародного дня поля. Олег Загородній приїхав з Києва. Студента 4-го курсу Національного університету біоресурсів і природокористування запросили до Миколаєва на святкування Міжнародного дня поля. Говорить, експериментальний полігон відображає прогрес України в агропромисловій галузі. Міжнародні компанії також активно залучаються до подібних заходів, адже Україна стала за останні десяток років не в ролі доганяючого, а в ролі флагмана світового агровиробництва. І на нас вже орієнтуються. Тому такий захід – це гарна можливість побачити наші досягнення в селекції на власні очі. Це дуже цікавий і корисний захід для фермерів, для агрономів, для власників господарств, для науковців, для студентів, тому що тут є можливість вибрати для себе те, що буде годувати нас через декілька років, можливо, через десяток років. Кліматичні умови Миколаївщини специфічні, і не кожна культура зможе пристосуватися до таких умов, каже директор науково-дослідного парку «Агроперспектива» Миколаївського національного аграрного університету Микола Карпенко. Головний фактор або чинник, від якого залежить урожайність, стан розвитку рослин – це волога. На превеликий жаль, в більшості років вологи у нас весною не вистачає. Цього року, слава Богу, вологи достатньо. Але ми яким чином вирішуємо ці питання сьогодні у нас в університеті? У нас є сучасне зрошення, це інвестиції американської компанії і інвестиції Європейського Союзу. Ми змогли їх залучити сюди для того, щоб вирощувати для них продукцію. Якщо зрошувальної системи немає, необхідно дотримуватись комплексу правил, говорить Микола Карпенко. Тобто треба вчасно готувати ґрунт, треба вчасно сіяти, треба вчасно кормити. Треба вчасно захищати від шкідників, хвороб і таке інше. Це взагалі така дуже складний комплекс роботи. І сьогодні агроном повинен дуже уважно за цим стежити. Василь Стариченко приїхав з Київської області. Представляє Національний науковий центр «Інститут землеробства». Розповідає про культури, які розробив разом з колегами. Тут у нас представлена лінійка сортів пшениці озимої. Он там з тої сторони тритикаве. І жито озиме, такі класичні сорти традиційного зразка. З краю сорти пшениці зовсім нові, деякі основна маса зайшла в реєстр у 18-19 році. Не дивлячись на те, що вони зроблені для зони Полісся і лісостепу, от в цьому році на цьому полігоні вони виглядають дуже непогано. Після огляду демонстраційних насаджень зернових культур відбулася презентація сільськогосподарської техніки. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання новина випуску. На все добре.